представники Держпродспоживслужби, адміністрація заводського району Миколаєва та поліцейські. Разом 5 людей. Це робоча група, яка здійснює рейдові перевірки щодо дотримання карантинних заходів безпеки. Візит до продуктового магазину торгової мережі «Міда» на проспекті Центральному показав, тут відсутній контроль за дотриманням температурного скринінгу та поточного прибирання. Відсутні антисептичні засоби у санвузлі. Остання запись у нас була. Наявність порушень карантинних заходів безпеки рейдова група складає на керуючому магазином протокол. Протокол передбачає штраф. Документ складають відповідно до порушень постанови головного лікаря України. Найбільший штраф від Держпродспоживслужби може сягати 425 гривень. На сьогоднішній стан обстеження показало, що в принципі всі дотримуються ношення засобів індивідуального захисту. На всіх об'єктах працівники були в захисних масках, розрахунки проводилися у перчатках. Були порушення в основному це відсутній контроль за проведенням температурного скринінгу, відсутній контроль за проведенням вологового прибирання і відсутні антисептичні засоби в санвузлах. Це на даний, на сьогоднішній етап більш так частіше трапляється порушення. У підземному торговому комплексі, порушуючи заборону торгівлі товарами непродовольчої групи під час дії червоної карантинної зони, працював магазин одягу. Був вопрос, який нам оренду будуть? Скостить, я не знаю, пересчитать. На даний момент нет, ответа такого не было. Ну, что нам остается делать? Где нам брать деньги на аренду? Закривати повністю бізнес, понятно, к этому, в принципі, все йде. Таке порушення має фіксувати вже поліцейський і може виписати адміністративний протокол. В разі судового рішення штраф по такому порушенню може сягати 17 тисяч гривень. Дівчинка, предупреждення вже йдуть з якого числа, скажіть мені? З 26 числа тут проходять працівники поліції, представители исполкома ходят и предупреждают каждый день, через день приходят и берутся при своем беседу, что давайте дотримуйтесь мор законодавства, не большим нормы визначені в борьбе с карантином. Все разговор было каждый день с вами, каждый день проводился. Мы два дня не работали. Если вы здесь были, мы два дня не работали. Мы сегодня первый раз вот увидели, как лично в субботу мы сюда приезжали сотрудники полиции, в субботу даже здесь был я в субботу, другие сотрудники участковые тоже здесь проходили, сотрудники полиции. Выходные были и были, мы просто с ними разговаривали, что мы зашли в красную зону, давайте не нарушать карантин, это для нашей общей безопасности. Адміністратор підземного торгового комплексу Віра Хотиненко говорить, люди хочуть працювати та годувати свої сім'ї. Сьогодні вона дозволила відчинити частину магазинів. Ми не проти закритися і бути. Ми не проти зачинитися, але ж інші працюють. І це несправедливо. Рейдова група сьогодні перевірила 21 об'єкт, склали 3 протоколи. Для власниці магазину одягу в підземному торговому комплексі сьогоднішня перевірка завершилася попередженням. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.